рідний Херсон. Тут зараз якось особливо тепло і не лише через те, що на дворі плюс 15 градусів. Сюди повертаються люди, які через російську окупацію були змушені тікати з рідних домівок. Приїхати додому вони тепер можуть потягом із Києва. Він ходить раз на два дні. Дай Бог, буде легше. Кожен день пустять. Може запустять Херсон, там Львів. Ну, це буде питання розглядатися, але наразі поки через день. Втім, у місті нерідко чути вибухи. Російське військо, яке відступило на лівий берег Дніпра, підступно обстрілює Херсон і навколишні села. От що сталося нашого поселка. Це зробили русські, вонючі солдати, орки, я не знаю, тварі, як їх назвати, які вроді би не стріляють в мирне населення. Они разбомбили поселок за один день. Это улица возле моста Антоновского. У багатьох херсонців та жителів сусідніх сіл свої історії про жахи «руского міра». Загарбники знущалися над людьми, влаштовували тортури. Ольгу нишпорки ворожих спецслужб кинули у підвал. Лише через те, що жінка навіть в окупації залишилася вірною Україні. Прийшли утром, в 7 утра, 27 чоловік положили всіх на пол. Собаку маленьку убили, шицу, стафарширський терьєр осталось. Все, забрали і по підвалам. Вот. Ого. Шокер. Да, электрошокером. Не хочу сейчас вспоминать, еще очень больно. Месть про российских людей. Херсон досі без опалення і світла. Воду містяни змушені набирати з калюж. І годинами сидіти на залізничному вокзалі, аби хоча б зарядити мобільний телефон. 6 числа город без света и без воды. И, соответственно, никакой связи интернета нет. И сейчас вот тут все. Вот это, да, сюда люди приходят, заправляют, чтобы хоть как-то выживать. Ты где на месте ты можешь жить? Залезничный вокзал у центре на площади. И потом по кафе дают, біля фирм, які раніше давали інтернет. Українські мобільні оператори надають послуги у щойно звільненому від російських загарбників Херсоні. Мережу відновили ще не повністю, однак абоненти вже можуть користуватися зв'язком. Також у вільному Херсоні діють окремі приміщення, де є електрика, тепло, їжа та доступ до інтернету. Їх називають пунктами незламності. Поки налагоджується електрика в місті, люди можуть підзарядити телефони, зігрітися, випити чаю, отримати допомогу. Розгорнули там зв'язок, є старлінки. Щойно рашисти захопили Херсон, українські оператори з метою безпеки заблокували картки абонентів. Тож тепер біля пунктів зв'язку кілометрові черги. Люди просять відновити їм номери. Готові стояти тут днями. Поблокували нам, а тепер от другий день стою. Три единицы, я не могу до оператора набрати. З усієї України до Херсона їдуть вантажівки. Небайдужі люди везуть гуманітарку з теплим одягом, їжею та іншими речами першої необхідності. Херсон, який з 2 березня по 11 листопада був в російській окупації, починає оживати. Тут майорять українські прапори, відновлюють роботу в банки, однак є досі проблема із продуктами та товарами. Більшість магазинів зачинилися. Під час окупації рашисти забороняли власникам магазинів везти товари з підконтрольної території України. Аби містяни не голодували, доводилося торгувати продукцією ворога. При цьому чимало підприємців категорично відмовлялися приймати рублі, продавали товари тільки за гривні. Високі ціни були у них, надзвичайно. Ви навіть не можете... Ну, Херсон – це був один із самих дешевих регіонів в Україні. Те, що навіть якщо не брати до уваги наші овочі. Якщо ми купляли окорочка до війни по 60 гривень, то зараз вони були 200-220. Люди зовсім не хотіли скуплятися за рублі. Вони все робили для того, щоб за рублі було ходити на закупки вигідніше. Все рівно ж купляли все за гривні. Зараз у Херсоні вже відновив роботу перший продуктовий супермаркет. Такое не увидишь даже на Новый год, даже в самом большом магазине. Это просто демонстрация. Такое ощущение, как будто весь город собрался.
Спасибо большое. Боже, ми не віримо, що ми можемо купити. Все буде в порядку. Це ж не це тільки перший магазин. Все відкриється, все запрацює. Через 3 дні буде ще 2 магазини по місту. Також у місто приїхали новенькі карети швидкої допомоги, закуплені Міністерством охорони здоров'я. Фахівці обленерго обіцяють уже за тиждень-півтора полагодити лінію електропередачі, що веде з Миколаївщини. Тоді Херсон частково буде зі світлом. Містяни кажуть, готові чекати стільки треба, адже найголовніше в них уже є. Свобода, дишиться свободно. Наші вийшли в Херсон 11 ноября, це був мій день народження. І це був найкращий день народження в моїй житті. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, «Подробиці», телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».